Відстоювали школу, сесія обласної ради, земельні сутички, провладні махінації, реконструкція шкіл, субвенція на соцекономрозвиток. Про аварійні мости в Мукачеві й Ужгороді, новий підхід до призначення субсидій, операцію на мозку з пробудженням та про інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає, дивіться у підсумковій програмі «7 днів». У суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.